Під офісом Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» купа журналістів. Вони тримають у руках плакати із написами «Авторитет влади не можна вибудувати на арештах», «Тюля, зупини своїх нардепів, щоб не ганьбити Україну», «Не хочемо, щоб журналістам затикали рот погрозами арештів». Таку бурю негативу зі сторони журналістів викликав зареєстрований у Верховній Раді законопроект про превентивне затримання особи осіб. Ініціювали його нардепи з фракції «Батьківщина» Медуниця і Стойко. Сюди прекрасно попадає будь-який заголовок, будь-яка публікація, которые, допустим, другой гражданин страны может оценивать как понижение авторитета власти. То есть данный законопроект, он нарушает не только права журналистов, но и обычных рядовых жителей. То есть любое действие или критика органов власти, которые поступили неправильно по мнению гражданина, может быть оценено как преступление против органа власти. Десятки журналистов подписалися под зверненням до областной организации партии «Батьківщина» та ее фракции у Верховной Раде. Вимагають блокувати ганебний закон, адже его ухвалення означатиме фактичну заборону на професійну діяльність журналістів. Оскільки передбачає арешт, далі цитата, за злочинні посягання проти авторитету органів державної влади, органів місцевого самоврядування. А працівники ЗМІ повинні виявляти, фіксувати і публікувати будь-які факти корупції, протиправної та антинародної діяльності чиновників у будь-яких органах влади. Якщо цей закон вступить в силу, то в определених, дуже умілих руках він може стати законом о сталінських тройках, коли один другому дає санкцію на арест, і потім ніхто не відповідає за те, що відбувається человеком, которого посадили в тюрьму. Он лишает человека права на защиту, он лишает человека права, в принципе, знать, за что его задержали, ну и вообще он лишает человека права выразить свое мнение по любому поводу. До журналістів вийшла Антоніна Ульяхіна, голова обласного партійного осередку «Батьківщини». Запевнила, що також обурена цим законопроектом. Звернення підписала, прийняла та пообіцяла. Негайно почне вирішувати це питання. Також пояснила, що нардепи Медуниця і Стойко не мають до їхньої партії жодного відношення. Я считаю, что на себя ответственность сегодня должна взять партия за Украину Вячеслава Кириленко, поскольку люди эти шли по нашим спискам, они у нас во фракции, но они, вы знаете, восстановили свое членство за Украину. Мы будем инициировать отзыв этого законопроекта. Журналісти розуміють, що для них цей закон – заборона на діяльність. Поставив незручні запитання комунальному начальнику про його роботу. Він пише листа у силові структури. Мовляв, це нездоровий інтерес до діяльності, наприклад, міськжилуправління, як наслідок – підрив авторитету місцевого органу влади. Підстава для арешту готова. Тому обіцянку Антоніни Ульяхіної надіслати папери з проханням законопроект відкликати у Київ будуть пильно контролювати. Юлія Мельниченко, Андрій Лисенко. Новини 9 каналу.